Лише місяць тому новий дитячий майданчик у парку імені Тараса Шевченка урочисто відкрили. Сьогодні ж тут із двох гірок одна вже зіпсована. На новий дитячий майданчик з міського бюджету не дали ні копійки. Усі витрати взяли на себе підприємці. Порядкували території, встановили гірки і гойдалки. Директор об'єднання парків культури і відпочинку каже, так пошкодити гірки дітям не під силу. Тож звинувачує у вандалізмі дорослих. Всі були задоволені, як і батьки, так і діти. Але ж виходить, у нас є, знаєте, такі неправильні молодики, які хочуть похизуватися перед дівчатами, мабуть, чи перед ким показати свою силу і починають ламати все. Ми вже звернулися до правоохоронних органів, погодили маршрути патрулювання для того, щоб більше уваги приділили таким місцям, де є скупчення людей. Тернополянки з дітьми, які приходять у парк на прогулянку, прикро вражені тим, що сталося. І кажуть, очевидно, охороняти тепер треба і дитячі майданчики. Я думаю, що повинен бути забезпечений хороший догляд і охорона площадки, в першу чергу. Тому що завжди знайдеться людина, яка зробить щось погане. Повинна бути забезпечена можливість, щоб таких людей зупиняли вчасно. Фантазія вандалів інколи не знає меж, розповідають в об'єднанні парків. Список може бути безкінечним. Смітять, ламають квіти, перила на місточках, лавки, смітники виривають з асфальту. Понищити уже встигли і трибуни біля фонтану каскаду парку імені Тараса Шевченка. Пластикові сидіння ще навіть не встигли усі встановити, як невідомі вже 15 зіпсували. Директор об'єднання парків культури і відпочинку наголошує, парки – не місце, де дозволено все. Шановні тернополяни і гості нашого міста, прошу дотримуйтесь правил благоустрою, тому що підростаюче покоління, такі малі дітки, яким по 5-6 років, знаєте, все погане, воно береться зразу на озброєння. Так що прошу показати гарний приклад поведінки, і це буде, і нам буде приємно, і всім відпочиваючим. Відремонтувати дитячий майданчик у парку імені Тараса Шевченка обіцяють у найближчі 2 тижні. Проте це не вбереже його від нових витівок вандалів. Комунальники розраховують на совість та порядність тернополян.